Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас субота, 4 листопада, 23-й рік. Робив ревізію своїх окулюровочок на Кизилові, тому що не всі люди хочуть купувати кореневласний кизил, посилаючись на те, що це сіянець. Це не гарно, але я вам скажу, на мою думку, для кизила, так, виросте щось нове, по-любому щось нове, але ви отримуєте все одно кизил. І так, як ця деревина, як пишуть книжки, література і все інше, що вона до 300 років живе, то щеплений кизил не проживе. Ну, дійсно, на ваш вік хватить, хто собі купить, а онуки і всі остальні, як хочуть, хай собі купують, значить. А я вирощую і саджаю для себе, в мене посадки в основному кореневласні. Є деякі куплені, щеплені, а так для себе я саджаю кореневласні, які в мене вже плодоносять. Ось моя посадочка, тут більше 400 саджанців, сіянців. Ну, для тих, хто хоче купувати щеплений, щоб відповідав, ось робив я окулюровочки, перевіряю, і всі окулюровочки гарно прижилися. Не знаю, що правильно, неправильно, от проекспериментуємо. Я деякі окулюровочки відкрию, тому що вони вже дуже давно, і вони вже, ну, така як перетяжечка пішла, але зимою вони рости не будуть. О, як правильніше зробити? Все набуваємо досвіду на своїх помилках. І от ми деякі окулюровочки відкрили, а деякі лишимо закритими. Але всі вони гарно прижилися, тож хто захоче отримувати сортовий кизил, щеплений, і щоб плодоносив вже на другий рік, ласкаво просимо, на слідуючий рік у нас будуть в продажі. Але я підтримую те, що кизил кореневласний повинен бути. Дійсно, хто хоче отримати, той хай чекає, коли вони в мене заплодоносять, і тоді будемо вже з плодами. Але це дуже великі дерева вже будуть, які дуже тяжко пересадити. В смислі тому, щоб вони прижилися, це треба мати досвід. Ось мої кореневласні сіянці, так сказати, кизилу, які, це вже шостий рік, вони в цьому році дали сигнальний врожай, і ми бачимо, що на слідуючий рік вони будуть повністю вкриті уже плодами. Але ми маємо кореневласний саджанець, повністю деревину, на який я тут теж робив окулюровочки. Ось, ми бачимо, прижилася окулюровочка у нас. І вже відразу пішла не гілочка, а плодова брунька. Десь у нас, ось тут у нас ще окулюровочка, яка теж прижилася. Зелененька, красива. Ми не знаємо, що тут буде, які за розміром ягідки. І для кращого перезапилення ми в крону окулюруємо інші сорти. Кизил – це дуже корисна рослина, дуже корисні плоди дає, які лікують майже всі хвороби. Почитайте літературу, зайдіть в інтернеті. 90% хвороб лікуються або контролюються кизилом. Так що це дуже корисна ягода, яка повинна рости в кожному дворі. Треба лише навчитися її правильно куштувати. Я всі, хто купує в мене кизил, цьому вчу. Не всі розуміють, але коли розуміють, то вони розуміють, що ця ягода не має кислоти, не має терпкості, вона дуже смачна і корисна.
саджайте кизил, лікуйтеся, смакуйте. Слава Україні!